Оплатила штраф за паркування, однак кошти не зарахували. А через 2 роки виконавча служба заблокувала всі рахунки. В такій ситуації опинилася львівська журналістка після розголосу в соцмережах. Жінці почали писати інші автомобілісти, які опинилися у схожій ситуації. Чому багато хто не підозрював про штраф і не був готовий до наслідків, з'ясовувала кореспондентка ТСН Марічка Кужик. Блокування рахунків за штраф 2-річної давності неабияк здивувало журналістку Вікторію Балицьку, адже порушення вона оплатила, як тільки знайшла квитанцію під двірником автівки. 10-денний термін. 150 гривень. Під час оплати, пригадує Вікторія, вона не внесла номер постанови, який потрібен для зарахування грошей. Але, помітивши це, одразу зв'язалася з міськрадою. Я написала, що я оплатила, але забула вказати номер постанови. Мені відписали, що все ок, скиньте квитанцію, я скинула. І мені людина відписала, що як тільки через казначейство ці гроші пройдуть, то мені зарахують цю оплату. Довірившись мерії, Вікторія забула про штраф, але цієї весни, коли її рахунки заблокували, довідалася, що вина вже 1000 гривень, 600 міськраді і ще майже 400 приватному виконавцю провадження за папір, копіювання документів і поштові послуги. У Вікторії виникло чимало запитань. Чому я маю ще раз дублювати оплату? Так, судді, що, куди діваються оці гроші, які не зараховані? Чому мені їх не повернули? Я би розуміла, що мені треба повторити цю оплату. Під обуреним дописом Вікторії десятки коментарів львів'ян, які потрапили у схожу ситуацію. Так, це правда, я не власник авто, не користувалась ним у дні накладених штрафів, 3 не було залишено повідомлень на лобовому склі автомобіля, але з моїх рахунків стягнули штрафи за 3 виконавчі провадження. У мене 2 було. 2 штрафи сплачені повністю і вчасно. А за деякий час опа, лише щастя від виконавця. Рішення виконавчої служби можна оскаржити через суд, але більшість оплачує рахунки одразу, щоб не гаяти час на тяганину. Як юрист Олег Мицик каже, не знав ні про штраф за парковку, ні про виконавче провадження. Але їдучи у відрядження, перевірив бази боржників і знайшов там своє прізвище. Усе оплатив, але проблем не уникнув. Наступного дня на посту поліції в нижніх воротах мій автомобіль відвели в сторону і мені рекомендували приїхати на арешт-майданчик. Тільки наявність квитанцій у Вайбері про штраф призвело до уникнення карколомних проблем. Штрафи про парковку не приходять у застосунок «Дія», обурюється юрист. Також марно чекати їх за місцем прописки. В управлінні безпеки міста є вада. Постанови про накладення адміністративних стягнень воно відправляє не за місцем реєстрації реального громадянина, що через СНАП елементарно перевіряти, а за місцем реєстрації громадянина, коли він купляв транспортний засіб. У мене таке враження, що та система, вона так побудована, що людина вимушено потрапляє в таку пастку. Бази нормальної немає, де ви можете відслідкувати, сповіщення не приходять. Натомість у міськраді переконані, що система оповіщення про штрафи ефективна, і дивуються, що люди часто не підозрюють про них. Здути вітром штраф неможливо, тому що він кладеться щільно за щітку лобового скла. Якийсь хуліган його забрав. Та, звичайно, є і такі випадки. Надсилати повідомлення на телефон та через «Дію», пояснюють посадовці, не можуть, оскільки не мають доступу до цих баз. Натомість радять водіям перевіряти свої прізвища інших додатках. Є додаток штрафи UA або є сайт інспектор Львів UA, на якому відображаються штрафи. Торік штрафи за паркування принесли бюджету Львова понад 80 мільйонів гривень, а виконавчі провадження за несплату за цей період отримали понад 50 тисяч водіїв. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, ТСН, 1+1 марафон. Єдині новини.